Ми на протязі 4 років виставляли, у нас одна команда була 2002 року. В цьому році ми набрали дітей 2004-2005 року і вирішили в цьому році спробувати заявити їх на ці змагання. Так, вони трошки ще не готові, так, може трошки десь технічно, тактично ще, але, ви знаєте, одні змагання заміняють, напевно, півроку тренувань. І вже ви бачили самі сьогодні, якщо зрівняти перша гра, вони вийшли як ті курчата, там малята такі не могли, перепугати. Вони все сьогодні вже вони дали чорткову. Хлопці, напевно, на 2 роки старші їх дали бій і досить непогано зіграв. Головне, ми бачимо в цих дітях, що вони будуть і виростуть в дуже непогану команду. Ще що ради, що майже всі батьки прийшли підтримати їх всіх. І я думаю, разом з батьками, з тренерським складом ми зробимо так, щоб вони досягли гарних успіхів в баскетболі. Але саме головне, щоб вони виросли нормальними, гарними людьми.